Я увесь час президентства дивлюся за Зеленським, і на нього дивлюся, як на людину гри. Ну, от що я побачив після Норманду? Я, власне, про, на цьому наголошував. Для мене цей Норманд це був його час X, де я власне хотів побачити внутрішню цю струну українського президента. Я побачив людину, Зеленського, як політика, уже, який почав жити своїм життям. Він починає. Вишивати десь посередині між своєю ватою і не своєю вишиватою. Він десь зараз посередині. Мені здається, він утратить обох. Зеленський, який почав жити своїм власним політичним життям, це насправді кінець його президентства. Хоча для нього це безумовно добре. В мене виникає завжди запитання, чи він веде свого виборця, чи він за собою підтягує тих, хто. В кількості арифметичної більшості в країні, все ж таки його підтримав і на нього орієнтуються, і, можливо, навіть його кумеризують іконізують. Чи він їх веде за собою? Це завжди мене цікавило, тому що ну, з одного боку, президент, який свідомо переходить на українську мову. Що, звичайно, є тиском зовнішніх обставин, якби не голос українського суспільства нарваного, він би в житті цього не зробив. Мене завжди цікавило, чи його виборець іде за ним, чи він не переймає його також дій і просто в солідарності до свого кумира теж його ну, наслідує. Я не знаю. Виборець Зеленського зараз це все ж таки вата. Не креатив, не пасіонар. Здебільшого. І я не знаю, як вата буде розцінювати українення свого власного кумира. Тому що зараз те, що я бачу, це зараз зеленський президент, можливо, це буде дивно почути з моїх уст, я його системного критика. Все ж таки він заходить в оцю українську риторику. Він собі прокидає все ж таки, як це не парадоксально буде звучати, не стільки малоросійського зараз діяча, який він був. І залишається в внутрішній політиці, я наголошую. На зовнішній політиці він все ж таки на себе одягає ці обладунки, цю роль, цю мантію українського президента. Як до цього має ставитися Росії орієнтована вата? Зелена вата це для мене велике питання. Я знаю, як до цього поставляться ця патріотична, агресивна до нього частина. Щоб він не робив, він цим не підкупить. Мені здається, що Зеленський, який почав жити своїм власним життям, він почав відриватися від свого стабільного ватного електорату. Це добре, тому що він посередині і підвисний. Він не дійде до українського патріота, тому що там є ну чисто онтологічні якби, перешкоди, які йому не дозволяють бути, в принципі, українським патріотом.